Хвиля гніву. Жителі Тернопільщини долучилися до всеукраїнської акції протесту через новий законопроект про працю, що вимагали протестувальники, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочнемо розмову за мить, а зараз давайте переглянемо відеоматеріал моєї колеги Анастасії Чичко. О 12-й годині в Перемозі розпочалося обласне профспілкове віче. Під час нього обговорювали новий законопроєкт про працю. Члени профспілок виступили проти цього законопроєкту. Запроваджується фактично нефіксована норма праці і будуть працювати, допустимо, треба основна умова 8 годин на місяць. У нас є багато непедагогічних працівників, працюють в освіті. Так, дали роботу, наприклад, там прибрати територію і далі ви не працюєте, бо у нас нема вже що виконувати. Так само технічні працівники в школі. Ми не маємо коштів, значить ви сьогодні прибираєте, а завтра ви не прибираєте, сидите вдома. В цьому році ми маємо рекордне недофінансування – це 2,9% від валового внутрішнього продукту. Це критично мало. Якщо, наприклад, спрогнозувати такий розвиток подій, що з 1 квітня виникне потреба в керівника провести оптимізацію. Оптимізація – це завжди скорочення, завжди. А якщо цей законопроект спростить процедуру скорочення, то ми будемо мати шалене вивільнення медиків і шалене безробіття саме в галузі охорони здоров'я. Під час збоїв голова облради профспілок Андрій Присяжний озвучив звернення до президента України, до Верховної Ради і Кабміну не приймати новий трудовий кодекс. За таке звернення проголосували одноголосно. Голосування. Хто за, прошу підняти руки. Дякую. Проти? Немає. Утрималось? Немає. Підтримано. Далі учасники акції сформували колону і вирушили до обласної адміністрації. Біля обласної державної адміністрації учасники віче розгорнули плакати із надписом «Уряд у відставку», «Рабів до Європи не пускають» і «Стоп трудовому рабству». Перемога буде за нами! Перемога буде за нами! Новий законопроєкт Трудового кодексу прокоментував юрист Іван Парубій. Ці нові пропозиції законотворця, вони звужують права працівника, найманого працівника. Тому що Кодекс законів про працю, він набагато більше захищає права найманих працівників. Але, наприклад, візьмемо до уваги звільнення. Я би відніс до позитивного моменту порядок звільнення. Наприклад, закладена така норма, що роботодавець може звільнити працівника за власною ініціативою, але він має йому дати можливість відпрацювати ще певний строк. Якщо він строку цього не надає, то він цей строк має оплатити. Згідно із законопроєктом, який пропонує Кабмін, трудовий договір між працівником і роботодавцем стає обов'язковим. При вирішенні трудових суперечок цей договір – основний документ. Трудові книжки переводять в електронну форму, тривалість робочого часу залишається – 40 годин протягом кожних 7 днів. Право на гнучки графік роботи надається за згодою. Час відпочинку між робочими змінами має бути щонайменше 12 годин кожні 24 години. Відпустку за свій рахунок збільшено з 15 до 30 календарних днів. Скорочуються обов'язкові вихідні дні до 24 годин за кожний 7-денний період. Для роботодавця теж пропонуються зміни. З власної ініціативи він може розірвати трудовий договір із працівником. Роботодавець зобов'язаний попередити робітника про звільнення у визначені терміни. Звільнити працівника можна, якщо він двічі порушив умови трудового договору протягом 180 днів, не з'являвся на роботі понад 4 місяці поспіль або 150 днів протягом робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. І якщо робітник відсутній на роботі понад 10 днів без попередження. У новому законопроєкті прописані антидискримінаційні норми, забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, стать, сексуальну орієнтацію, вік, стан здоров'я, вагітність, інвалідність. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Отже, моє перше запитання – які основні загрози бачите в новому законопроєкті про працю? Скажу відверто, що жодних
переваг, жодних покращень у законопроєкті про працю порівняно з діючим трудовим законодавством немає. Тому розробники цього законопроєкту собі в заслугу ставлять збереження певних позицій із діючого трудового законодавства. Якщо брати весь етап трудових відносин людини від прийому на роботу, трудової діяльності на підприємстві і до звільнення, виключно погіршення його становища. Згадувалося вже у цьому репортажі, що тепер при прийомі на роботу обов'язково потрібен письмовий договір. Якщо при теперішніх умовах людина прийшла на роботу, в трудовий колектив до керівника написала заяву, керівник видав наказ про прийом на роботу, він вважається вже офіційних трудових відносинах. І діє система колективно-договірного регулювання трудових відносин. На підписання в обов'язковому порядку письмового договору ставить нерівні умови роботодавця і найманого працівника. Тому що на боці роботодавця кадрова служба, юридична служба, а працівник, він не настільки обізнаний в юридичних нюансах. Уявіть собі ситуацію, коли випускник профтехучилища, хлопчина, якому 17-18 років, працевлаштовується на своє перше робоче місце, і йому дають оцей договір. Що він в ньому зрозуміє? Що він в ньому розбереться? Звичайно, що він буде в гіршій ситуації. Вже наголошувалося про те, що в процесі вже самої роботи будуть погіршення в часі праці, відпочинку, зменшується кількість відпусток, які передбачалися теперішнім законом про відпустки. Більше того, закон про відпустки взагалі прикінцеві положення законопроекту скасовують. Скасовується закон про оплату праці, скасовується повністю кодекс законів про працю. І особливо кричущим є те, що звільнення працівника може відбуватися з ініціативи за бажанням роботодавця. Не потрібно жодних причин, жодних підстав. Виключно суб'єктивне бажання роботодавця сказати працівнику: до побачення, я з тобою не маю наміру далі продовжувати трудові відносини. І зазначається про те, що терміни попереджень від 15 до 90 календарних днів в залежності від строку роботи робітника на цьому підприємстві. Але теперішнє трудове законодавство теж передбачає до 90 днів попередження з врахуванням консультації роботодавця із виборним органом первинної профспілкової організації. Більше того, немає жодного механізму колективного захисту, тому що законодавець не передбачає участі профспілкової організації у процесі регулювання трудових відносин. Роботодавець визначає таку форму представництва як уповноважена особа. Уявіть собі, що трудовий колектив уповноважив одну особу представляти його інтереси. Хоча та ж сама уповноважена особа перебуває на строковому трудовому договорі з роботодавцем, яка не має жодної підтримки, не має куди звернутися за порадами, консультаціями, яка сама переймається, переживає, як зберегтися на цьому робочому місці, то яке це може бути представництво? Тому виключно одні мінуси у цьому проєкті. Юрист Іван Парубій у відеоматеріалі зазначив про певні плюси при звільненні. Що з цього приводу скажете? Жодних плюсів немає. Він наголосив на тому, що так, при звільненні, якщо людина працювала до 6 місяців, роботодавець попереджає за 15 календарних днів. І так, якщо людина працює більше 10 років, то попереджає за 90 календарних днів. Теперішнє ж законодавство передбачає обов'язкове попередження за 2 місяці, незалежно від стажу роботи. Крім того, якщо є первинна профспілкова організація, то роботодавець за 3 місяці до намічуваних звільнень повинен провести консультації з первинною профспілковою організацією щодо попередження і пом'якшення наслідків такого звільнення. А тут значно гірші умови. Крім того, роботодавець може не чекати того терміну відпрацювання людиною, він може заплатити їй грошову компенсацію за ці дні попередження, які людина не відпрацює. А що означає безпосередньо законопроект зміни для роботодавця? Які для роботодавця для нього повні переваги, оскільки ви вже чули навіть в коментарі Івана Парубія про те, що умови індивідуального трудового договору є пріоритетними. І людина, яка підписала такий індивідуальний трудовий договір, вона вже не матиме можливості, скажімо, повноцінно відстоювати свої інтереси у суді. І в цей індивідуальний трудовий договір можна записати такі норми, які будуть не відповідатимуть навіть закону про працю, але вони матимуть пріоритет над законом.
Як на ваш погляд, чи впливатиме це на конкуренцію з приводу якості роботи працівника? Жодного впливу на конкуренцію якості роботи не буде мати. Конкурентним на роботу працівника є тільки рівень заробітної плати. Якщо є нормальна заробітна плата, нормальні умови праці, людина дорожить такою роботою. Якщо таких умов немає, людина може шукати собі інше місце. Тобто, на вашу думку, при звільненні за новим законопроектом достатньо буде лише навіть суб'єктивного бажання роботодавця? Саме так. Саме так. Суб'єктивне бажання роботодавця. А врахуванням того правового нігілізму наших роботодавців, багатьох, особливо це в малому і середньому бізнесі, то цього буде цілком достатньо, що хтось, можливо, не так подивився, можливо, не так догодив. І це вже буде достатньо для того, щоб людину без будь-яких підстав, без будь-яких причин просто звільнити. Ми побачили у відеоматеріалі, що було багато сьогодні на акції протесту вчителів, а також медичних працівників. Безпосередньо для них які зміни можуть бути у результаті прийняття цього законопроекту? Умови трудового законодавства поширюються на працівників усіх галузей. Там немає якихось особливостей. Тому в гіршому становищі будуть всі наймані працівники, незалежно від галузі, де вони застосовують свою найману працю. Перші акції протесту проти нового законопроекту про працю відбулися 15-16 січня у Києві. Тоді до столиці з'їхалися представники усіх регіонів України. Повідомив голова Федерації профспілок України, чим завершилася перша хвиля протестів, дивимося у відеоматеріалі. Олексій Свириденко працює в Новгород-Сіверській бібліотеці 36 років. Каже, боїться, якщо новий законопроект про працю ухвалять, його зможуть звільнити навіть при тому, що він добре виконує свої обов'язки. Це питання так зразу прийшли, сказали, що ти вже звільнений. Людина, для людини це звичайно шок. І в моральному, і в такому плані, найперше в моральному. Обуреність Олексія Свириденка поділяють і члени профспілок, які сьогодні приїхали до урядового кварталу з різних областей. Під стінами парламентського комітету соцполітики мітингарі вимагають не пропустити далі новий законопроект про працю. Один із тих, хто прийшов – Олександр Мишенок. Останні 15 років він працює залізничником. Каже, думка, що його можуть звільнити, навіть якщо він гідно виконує роботу, його лякає. Трудові відносини, які базуються на страхі звільнення, доведено всією історією. Робота за страх – це найменш продуктивна робота. Саме робота за совість, коли людина захищена і відчуває, що вона захищена і таким чином винна цьому захисту, вона буде працювати. У законопроєкті йдеться, роботодавець може звільнити працівника за власну ініціативу. Має тільки завчасно попередити. Якщо людина працює менше як півроку – за 15 днів, якщо більше як 6 місяців – за 30 днів. Від півроку до 5 – за 2 місяці. Якщо ж людина працює від 5 до 10 років, попередити про звільнення роботодавець має за 3 місяці. Звільнення без вагомої причини – це порушення прав працівника, вважає голова Федерації профспілок Луганської області Валерій Черниш. А чи не багато преференцій тому ж роботодавцю, при тому, що він платить маленьку заробітну плату і забирає всі соціальні права і гарантії, які повинні, які у нас повинні працювати на людину по Конституції України? Зараз звільнити працівника, який не справляється з обов'язками, непросто, розповідає гендиректор директорату норм та стандартів гідної праці Юрій Кузовий. Для того, щоб звільнити людину, яка більш-менш виконує свої трудові відносини, я маю вигадати підставу. Вигадати це прямим текстом вам кажу. І роботодавець чекає, коли він там на підпитку десь буде, чи там десь запізниться на 2-3 годинки, фіксує це швиденько. Схожа схема, коли роботодавець може звільняти підлеглих за власною ініціативою, працює в Данії, розповідають Мінсоцполітики. Мітингарів вона не влаштовує. Організатори кажуть, якщо до них не дослухаються, оголосять загальноукраїнський страйк. Отже, ми побачили, як проходила перша хвиля протестів щодо нового законопроекту про працю. Чи побачили певні результати? Відповідь, можливо, від Міністерства економіки чи прем'єр-міністра? На жаль, у нас відсутній повністю соціальний діалог. І, скажімо, якраз 16 січня, коли ми проводили акції у Києві, попередньо була в нашому палаці культури і мистецтв профспілковому жовтневі було всеукраїнське профспілкове віче. На це віче ми запрошували президента, Голову Верховної Ради, прем'єр-міністра України, сподіваючись на те, якщо не вони особисто, то принаймні їхні представники прийдуть, послухають, почують, ми подискутуємо, будемо шукати точки дотику і компромісу. На жаль, ніхто не прийшов.
І тому наголошую, що соціальний діалог не ведеться. Хоча нагадаю глядачам про те, що в попередні часи 11 років під егідою Міжнародної організації праці три сторони – уряд, об'єднання профспілок, об'єднання роботодавців – працювали над модернізацією трудового законодавства і напрацювали трудовий кодекс, повноцінний трудовий кодекс. Сторони йшли на домовленості, на компроміси, десь поступалися своїми преференціями і дійшли згоди. І в першому читанні цей трудовий кодекс проголосований був Верховною Радою попереднього скликання. Але в нас, на жаль, немає спадкоємності у цьому процесі. Тому теперішній склад Верховної Ради викинув це у парламентський смітник, натомість напрацювали куций закон про працю. Це не є повноцінна система регулювання соціально-трудових відносин. Це просто намагання догодити транснаціональним компаніям і олігархічному бізнесу, натомість принизити найманого працівника. Ну, не дарма пані Третьякова ще в жовтні минулого року на Київському бізнес-форумі заявила, ми будемо лібералізувати трудове законодавство і трішки подискримінуємо найманих працівників. Її слова – подискримінуємо, вони хочуть дискримінувати, не дамося. Міністр економіки Тимофій Милованов запевняв про те, що новий закон про працю допоможе легалізувати трудові відносини, а також подолати, ну, зокрема, подолати тіньову зайнятість. Як на вашу думку, чи допоможе цей закон? Зовсім цілком протилежна оцінка. Тимофій Милованов дуже багато говорить солодких речей, які не відповідають дійсності або взагалі не будуть реалізовані в майбутньому. Ну, скажімо, дуже вони говорять про те, що запровадиться 7 видів трудових договорів. Один із них – це буде трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Суть цього договору – я наймаюся на роботу, зі мною укладають письмовий трудовий договір. І я вважаюся працевлаштованою людиною. Але мене на роботу покличуть тільки тоді, коли буде в мені потреба. Є якась робота, мене викликали, я попрацював декілька годин, мені поставили в табелі, нарахували мені за ці години заробітну плату. Головне, щоб я працював не менше 8 годин у місяць. Це ж приховане безробіття. Я нібито перебуваю в трудових договорах, трудових відносинах, але натомість я не працюю. Більше того, така форма трудового договору дасть можливість недобросовісним роботодавцям приховувати трудові відносини. Тобто я в трудових відносинах, мені заплатили за 8 годин офіційну заробітну плату, навіть не мінімальну, а тільки за 8 годин, а решту мені дали в кишені. І ніхто до мене, як до роботодавця, претензій не буде мати. Зовсім я не бачу того, що обіцяє Милованов. Ми маємо коментар міністра економіки Тимофія Милованова. Давайте подивимося, послухаємо, що він каже, потім повернемося. За законодавством ми маємо надіслати законопроект, а не погодити його з профспілками. Уряд призначає парламент. Парламент обирають люди. Профспілки люди на участках виборчих не обирають, щоб вони мали право вето на законопроекти. За законом ми маємо надіслати. Ми надіслали. Перше. Друге. Та людина, яка затримала надіслання, вона звільнена вже чи ні? Догана, так? Друга догана, вона на звільнення. Іде внутрішній саботаж, звичайно, щоб порушити регламент. І це є кругом, це є в агро, це є в зменшенні. Бюрократичний апарат бореться з будь-якими змінами. І я можу навести вам десятки чи не сотні прикладів, де йде саботаж всередині. Третє. Профспілкам злили цей закон, законопроект, ще до того, як в нас самих був кінцевий драфт. І на нарадах зі мною особисто керівництво з профспілок обговорювало конкретні питання по цим статті, по цим. Було 3 наради. На одній нараді вони конкретні речі піднімали. Ми їх попросили надати нам конкретні пропозиції. Я цих конкретних пропозицій не побачив. Можливість фактична була. Останнє. На останній нараді, коли ми запросили всіх, і роботодавців, і профспілок, певні профспілки зробили демарш. Вони встали і вийшли. Чому? Тому що ми запросили не тих профспілок. Тому що є репрезентативні і нерепрезентативні профспілки. Репрезентативні профспілки затверджуються якимось законодавством бюрократичним. І ті профспілки вважають,
що інші профспілки не мають права сидіти за столом. Такого в демократії не буде. Це боротьба за монопольне право впливати на законодавство про працю. Такого не буде. Більше того, час сертифікації багатьох з цих профспілок вичерпаний. Вони були сертифіковані в 2014 році, а мають проходити сертифікацію кожні 5 років і показувати, що вони дійсно є репрезентативні. Чого вони бояться? Вони бояться насправді втратити майно. Вони отримали скільки? 2 тисячі чи 3 тисячі об'єктів з Радянського Союзу. Тільки правильні профспілки, в яких є, ви знаєте що, і корупція, і що завгодно. Ви знаєте, що можна комусь отримати гарну путівку, а комусь не отримати. Більше того, офіційно трудовлаштовані, працевлаштовані, тільки 20-50% працездатів. Тобто із них тільки кілька мільйонів мають доступ до тих профспілок, які є репрезентативні. Тобто все майно, яке було напрацьовано Радянським Союзом, сьогодні їм користуються тільки маленька частина суспільства. Це не є правильно. Тож, як можете прокоментувати такі тези міністра, що за правильні і неправильні профспілки, про які він говорить? Ну, наш прем'єр-міністр, верніше, міністр економіки, розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства дуже великий оригінал. Він ляпає язиком з екрана і сам не розуміє, про що він говорить. Ну, по-перше, коли він говорить про речі, що ми не щось там не зобов'язані робити, він не розуміє, що є закон про соціальний діалог, який визначає права і повноваження сторін соціального діалогу уряду, профспілок, роботодавців. Він не розуміє, що є угода про асоціацію Україна-ЄС, глава 21, якого зобов'язує українську сторону розвивати цей соціальний діалог. І коли він говорить про те, що вони як уряд обрані, затверджені парламентом, а Верховну Раду обрали люди, і він натякає на те, що він має повноваження від людей, то він глибоко помиляється. Якщо навіть взяти програму партії «Слуга народу», там жодного натяку на такі дії немає. І коли він говорить про правильні чи неправильні профспілки, сьогодні у спільний представницький орган, який укладає генеральну угоду із Кабінетом міністрів, об'єдналося 5 профспілкових об'єднань. Ми маємо Федерацію профспілок України, яка є найбільшим профспілковим об'єднанням, і в її склад входить 4 мільйони працюючих з 10,5. В нас є Конфедерація вільних профспілок, в нас є Федерація автономних профспілок. Туди входять більше 7 мільйонів працюючих. Тому Милованов, коли говорить про такі речі, то він просто займається словоблудством. Кажу це відверто, авторитетно і готовий, навіть якщо він з чимось не погоджується, подискутувати з ним в будь-якому форматі. На ваш погляд, чи цей законопроект можна вдосконалити, вніс ще певні пропозиції? Я вважаю, що цей законопроект варто відкликати взагалі. І тому ми ще звертаємося до здорового глузду Кабінету міністрів відкличте цей законопроект. Давайте знову ж таки сформуємо тристоронню групу, як її називати, немає принципового значення, але щоб там були уряд, профспілки, роботодавці. Причому, наголошую, роботу ведуть всі профспілки, спільний представницький орган профспілок. І напрацьовуємо сучасний трудовий повноцінний кодекс. Тому що вносити в це куце творіння, які зміни, сенсу немає. Якщо порівняти, зокрема, цей законопроект з аналогічними документами інших країн, які можна висновки зробити? Я не є знавцем трудового законодавства багатьох країн, але я розумію одне. Візьміть, за приклад, Польщу, нашого сусіда. Завжди ми говоримо, що це для нас приклад, як країна розвивалася після свого соціалістичного минулого. Так от, у Польщі діє трудовий кодекс, який був прийнятий у 1974 році. В нього вносилися певні зміни в процесі еволюції, і він є осучаснений. Аналогічно і в Кодекс законів про працю України, який був прийнятий в 1971 році. За роки незалежності України внесено більше 80 системних змін. Він осучаснювався, приймався якийсь закон – у сфері соціально-трудових відносин вносилися зміни в цей кодекс про працю.
І тому, на моє переконання, найкраще захищає найманого працівника Кодекс законів про працю. І треба захищати не роботодавця, а треба захищати найманого працівника. Бо роботодавець завжди має перевагу і преференції. Він грає білими на шаховій дошці трудовій. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з головою обласної ради профспілок Андрієм Присяжним. До зустрічі.